лабораторно заниматься в аниме. Класична анімація руху та покадрова анімація. Зайдіть на сайт akmm.ua, оберіть предмети за вибором, оберіть відповідний предмет та за навчальним відео закачайте набор для анімації чи використовуйте попередній набор для попередньої анімації. Запустіть Adobe Animate. Відкрити цей набор для анімації, та ми з вами бачимо попередню анімацію. Перейдемо до першого кадру. Оберемо слой Bird, пташка. Виділимо цей елемент та перетворимо за допомогою клавіші F8 до символу типу графік. Та надамо відповідне ім'я пташка. Натиснемо ОК. Після чого у бібліотеці з'явиться новий графічний символ, який має назву пташка. А якщо ми зробимо подвійне клацання за цим елементом, відкриється у монтажному кадрі цей символ пташка. Створимо за допомогою кнопки F5 декілька кадрів на цьому слої. Створимо ще один для анімації крил, руху крил. Та відповідним образом надамо названня крила. Перейдемо до першого кадру. В случае потреби збільшимо зображення цього птаха. Беремо інструмент ласо та виділимо ось цю частину. Натиснемо Ctrl-X, оберемо елемент крила, слой крила у першому кадрі та ставимо на це місце. Ось таким чином. Після цього натиснемо клавішу F6. Це створить наступний ключовий кадр. Беремо інструмент масштабування та за допомогою інструмента масштабування змасштабуємо трохи це крило. Та натиснемо ще раз F6, створюючи наступний кадр. Таким чином створимо покадрово рух крил, натискаючи у потрібних місцях кнопку F6, то роблячи менше ці елементи. За потреби користуйтесь інструментом для оберту цього елемента графічного. Та встановлюючи у потрібні місця. Ось таким чином ми з вами можемо зробити часткову анімацію. Виділимо ці кадри. Оберіть правою кнопкою реверс кадрів. Виділіть ці кадри та встановіть, починаючи з першого. Зробимо один цикл розкриття та закриття крил. Виділимо ці кадри, скопіюємо
та вставимо. Після чого встановимо у потрібне місце. Перевіримо покадрову анімацію крил. Та потрібно було їх обратити. Видалимо зайві кадри за допомогою команди видалити ключові кадри та за допомогою команди видалити ці кадри. Анімація зроблена. Виходимо з символу пташка до монтажного кадру. На шкалі часу за потреби її можливо зменшити. Знаходимо це місце, де ми плануємо внедряти пташку. Видимість текстового слою відмикнуємо. Натиснемо створення ключового кадру за допомогою клавіші F6 чи додати ключовий кадр. Перший ключовий кадр видалимо. Тут встановимо на начальну позицію пташку за полем та на кінцеву позицію додати ключовий кадр. Ось тут за потребу можливо трохи обернути цю пташку та посадити її на цей елемент. Створимо класичну анімацію руху. Ось таким чином ми зробили анімацію. А беремо властивості символу та встановимо кількість повторів руху для цієї пташки. Додамо ще ключовий кадр та встановимо цей елемент в потрібне місце. Створимо ще слой. Додамо ключовий кадр. Створимо ось такий об'єкт без обводки. Чи видалимо її після створення. Надамо цьому елементу
декілька, наприклад, ось таких. Елементів, натиснемо F8 та створимо тип символу, наприклад, теж графіка, та натиснемо ОК. Створимо анімацію за траєкторією руху. Беремо інструмент перо та прочерчимо траєкторію руху м'ячика. Після цього оберемо інструментом виділення та натиснемо Ctrl-X вирізати. Додамо декілька ключових кадрів, ключовий кадр десь за 20-25 кадрів. Створимо анімацію руху та ставимо відповідне у місце Ctrl-Shift. Таким чином ми створили анімацію руху за потрібну траєкторію. Отже, після взаємодії м'ячика з пташкою, десь у цьому кадрі. Потрібно зробити наприклад, тут ставити ще раз нашу пташку. Створити новий ключовий кадр. Додати до нього пташку. Проанімувати її рух у іншому напрямку. За потреби інший символ пташки необхідно видалити. Додамо необхідні ключові кадри до всіх елементів, до всіх слоїв. Активуємо текстовий шар та змістимо його кадри до кінця.
У нас ще є слой, який називає, має назву «Banner». Додамо ключовий кадр до нього. Встановимо цей елемент ось тут. Видалимо його у першому ключі. За потреби. Якщо такої потреби немає, можливо не видаляти. Перетворимо до символу, натиснувши F8. Додамо ключовий кадр та проанімуємо. Цей елемент, створивши класичну анімацію руху. Додамо ще декілька кадрів. Та експортуємо цей елемент в якості відеоролика. За потреби переглянемо отриманий фрагмент відео. Ось така анімація. Навчайтесь разом з нами. Дякую за увагу.